Сильные обстрелы были, сильные. Чем стреляли? Миномет АГС. 14:05. Ещё утром был на аппарате. 33-річний Роман після шестигодинного обстрілу Мар'їнки потрапив до лікарні Мечникова. Говорить погано, ледь відкриває очі та постійно просить води. Кілька годин тому з нього зняли апарат штучної вентиляції легенів. Інший боєць поки що в реанімації. Від таких поранень самі лікарі під враженням – ледь сумісні з життям. Діагнози обох не вміщаються навіть на аркуш А4. Тяжесть ранення така, що на перший погляд, кажеться, що такі люди не виживають. Ранення и головы, и туловища, и конечности, и живота. По сути, на аппарате искусственной вентиляции легких. Вчера еще никаких надежд не было. Сегодня с положительной динамикой эти ребята прошли у нас на обходе. Нині в обласній лікарні перебувають 50 тяжкопоранених. З них 25 прибули лише за останній тиждень. Серед новачків – начмет лікарні імені Мечникова. Юрій Скребець осколковий подарунок дістав під час польової операції у Старогнатівці. Уламок пошкодив шию і трохи щелепу. Своє поранення лікар характеризує як необачність. Випадково прилетіло, а це внаслідок того, що недостатньо своєї підготовки, не встиг захиститися, впасти вчасно. От у мене випадок номер два. Я би не хотів, щоб мої власні недоліки виставлялися героїзмом. Взагалі вчора я був такий живчик, палками не доб'єш. Один він виплюнув через рот, один залишився возле сонної артерії, один достали наші кращі професори. Состояние удовлетворительне. Я думаю, що скоро в строї. Боєць-госпітальєр довго залежуватись не збирається. Уже 1 вересня, як і планував, обіцяє вийти на роботу. Евеліна Михайленко, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.